Війна на Сході продовжується. Силовикам доводиться протистояти як незаконним збройним формуванням, так і солдатам російської армії. Ті продовжують обстріли із своєї території. Після звільнення Лисичанська військові зосередилися на Горлівці, а вже після її зачистки обіцяють зайти в Донецьк. Місцевому населенню краще полишити місця бойових дій. Бій за Лисичанськ тривав 2 доби. Військовим протидіяли добре підготовлені бойовики. І от учора, пізно ввечері, над містом підняли український прапор. У населеному пункті триває зачистка. Військовослужбовцям Збройних сил України було завдано потужних ударів одразу по кількох напрямках. По місцях скупчення живої сили супротивника, по блокпостах, опорних пунктах та інших укріпленнях, що в підсумку дозволило визволити Лисичанськ від загарбників. Сьогодні там вже розпочалися роботи з розмінування і обстеження об'єктів та відновлення життєдіяльності міста. Щоб налагодити мирне життя, знадобиться кілька тижнів, а потім влада обіцяє взятися за усіх тих, хто підтримував сепаратистів. Зокрема, місцеві жителі вже поскаржилися на міліцію. Щодо правоохоронців, які знаходилися на цій території під час контролювання її, цього міста терористами, то тут буде зрозуміло службове розслідування, яке буде проводити Міністерство внутрішніх справ. За його висновками будуть зроблені відповідні процедури. Наступна атака буде спрямована на Горлівку. Бойовики там добре укріпилися і підірвали кілька мостів. У місті проводять примусову загальну мобілізацію. На інших фронтах терористам активно допомагає Росія. На кордоні знову збили 3 безпілотники, які відстежували позиції силовиків. Здійснювався артилерійський обстріл позицій Збройних сил України з боку Російської Федерації. У силовиків з'явилася інформація, що росіяни хочуть направити терористам потужні ракетні системи залпового вогню «Торнадо». По вогневій потужності вони у рази перевищують вже наявні у бойовиків установки «Град». На кордоні повно іншої важкої техніки. Очікується, що днями її перекидатимуть на територію України. Це відео зняли мешканці прикордонних населених пунктів Росії. Скільки їх там? Все, наші на Україну пішли. Поряд з цим вже 2-й російський військовослужбовець вирішив перейти на бік української армії. В СБУ оприлюднили відео солдата, частину якого перекинули на кордон з Україною. Втім, воювати юнак не захотів і попросив політичного притулку. З бесід з командирами, сослуживцями я чувствував, що діло йде к війні з Україною. Його цель, як говорили нам командири, являлась защита проживающих в Украине русских от неонацистов и правого сектора. Сьогодні Служба безпеки України оприлюднила переговори терористів за 2 хвилини до збиття малайзійського Боїнга. Запис доводить, що бойовики знали про наближення літака. Николаевич, 4. Да, наемник. Птичник, птичка полетела к вам. Птичка к нам полетела? Да, одна. Разведчик или большая? Не видно за тучами, высоко сильно. Все, понял, принял. Ага. Объявите наверх. На іншому записі сепаратисти висловлюють обурення діями Ігоря Стрілкова, який нині перебуває у Донецьку. Коли він визиває мера міста і говорить, давайте зупинити общественний транспорт і зривати 9-этажки на окраїнах міста, ну, як би, блядь, на голову не наденеш. Ты знаешь, он полностью дестабилизировал и сорвал работу всех торговых сетей и все. Мы в голод входим, потому что мы не можем убедить Стрелковых хоть что-то пропускать. Он уголь, блядь, не пропускает, на шахты останавливается. Он воюет, заебись, но, блядь, понимаешь как, получается, врагов погибнет меньше намного, блядь, чем мирного населения, блядь, которое он освобождает. Силовики продовжують оточувати Донецьк. Протягом останнього тижня військові звільнили від бойовиків 10 населених пунктів.